Вітаю усіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. З 1 липня набули чинності зміни у законодавстві щодо соціальних виплат. Зокрема, суттєво збільшилася грошова допомога з догляду за інвалідами із психічними розладами. За словами першого заступника начальника управління праці і соціального захисту населення Калузької міської ради Надії Рим, закон України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям передбачає надання державної соціальної допомоги залежно від рівня забезпечення прожиткового мінімуму. Так, з 1 липня поточного року цей мінімум дещо змінюється лише для непрацездатних осіб. Раніше місячна сума виплати становила 670 гривень 40 копійок, а з липня 844 гривні. Також піднявся рівень забезпечення прожиткового мінімуму і для дітей. Якщо раніше для дитини віком до 6 років сума виплати складала 501 гривню 5 копійок, то тепер 756 гривень 53 копійки. Від 6 до 18 років 943 гривні 80 копійок проти 623 гривні 70 копійок. А для дітей віком від 18 до 23 років при умові навчання на стаціонарі 909 гривень 15 копійок. Раніше ця сума складала 601 гривню 70 копійок. Діти одиноких матерів та діти-інваліди до 6 років отримуватимуть 825 гривень 30 копійок замість 546,60. Для дітей одиноких матерів і дітей-інвалідів після 6 років 1029 гривень 60 копійок замість 680,40. Також суттєво збільшилася і грошова допомога по догляду за інвалідами з психічними розладами. 1 липня суттєво змінено виплату особам, які здійснюють догляд за психічно хворими інвалідами першої і другої групи. Постанова з 2000 року передбачала таку допомогу тільки малозабезпеченим особам. А в червні цього року слово «малозабезпечений» з постанови вилучили. І тепер вона передбачає допомогу в розмірі двох прожиткових мінімумів, але не більше, ніж мінімальна заробітна плата. Тому зараз, якщо до 1 липня ми платили по 109 гривень по догляду, то зараз ми платимо вже понад 1000 гривень. Тому я рекомендувала би тим мешканцям міста, які здійснюють догляд за психічно хворими особами першої і другої групи інвалідності, звертатися до нас, тому що були такі особи, яким ми відмовляли. Ми переважно самі підняли справи, якщо була відмова, то ми передзвонили цим людям. Але може до когось не дозвонилися. Може хтось просто до нас не звертався, бо не вважав за потрібне бити ноги, збирати довідки за 109 гривень. Тому ми звертаємося. Зараз допомога суттєво зросла, і якщо у вас є така проблема, то ви можете звертатися до управління праці. Отож, з 1 липня 2012-го допомога на інваліда першої і другої групи внаслідок психічного розладу становить 100% від прожиткового мінімуму для працездатної особи, тобто 1102 гривні, що дорівнює розміру мінімальної зарплати. Калушани, які здійснюють догляд за психічно хворими, проживають з ними і ще не отримують такої допомоги, можуть звертатися в управління праці за адресою Євшина 9, кабінет 110, телефон для довідок 5-21-55. Тим громадянам, які відповідно допомогу вже отримують, перерахунок буде зроблено автоматично. Триває дитяча оздоровча кампанія, яка розпочалася в місті 28 травня. На даний час за сприяння управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калузької міської ради вже оздоровлено 2877 дітей пільгових категорій населення. Як відпочивалося цьогоріч, розповіли учасники літніх таборів нашим кореспондентам. Від початку оздоровчої кампанії діти побували в обласних таборах Перлині Придністров'я, село Михальче Гроденківського району, Перлині Карпат, село Вигодівка Долинського району. У серпні відправляються у Верховину. Частину дітей скеровано у Скадовський романтик. І найпрестижніший відпочинок, звичайно, залишається в Кримському Артеку та Одеській молодій гвардії. Там вже оздоровлено 43 дитини. Усі ці путівки виділяє Головне управління сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації. Для певних пільгових категорій дітей відпочинок стає повністю безоплатним, за винятком оплати дороги. Так цьогоріч відпочивала Яна Суха в Артеку. Я в Артеці перший раз, мені там дуже сподобалось. Там прекрасна природа, пляж, походи на море.
Ну, розваги різні гарні. Ми були поход на Айдах. Я їхала в Артек на фестиваль «Щасливі долоні». Я виграла туристичну путівку у Угорщину. Іншим батьки оплачують 20% вартості путівки. У 850 гривень обійшовся 21-денний відпочинок у Молодій гвардії для Вікторії Фринско. Я побувала в дитячому центрі «Молода гвардія». Там я бувала в Молодій гвардії перший раз. Там мені дуже сподобалось. Сподобалися різноманітні екскурсії, дуже добрі вважаті, різноманітне харчування, відпочинок. Два рази ходили ми на море, відпочивали, загоряли, купалися. Там познайомилися з багатьма друзями, якими я можу зараз спілкуватися. У програмі на літо патріотична програма «Чорний ліс» та спортивно-оздоровчий турнір на призи клубу «Шкіряний м'яч», який триватиме у серпні. До оздоровчої кампанії долучилися управління освіти з пришкільними таборами, дитяча поліклініка, фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності та інші підприємства та установи міста. Управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калицької міської ради оздоровлює дітей соціально незахищених категорій, а саме дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів, дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей, дітей, батьки яких загинули при виконанні службових обов'язків, дітей, які знаходяться на диспансерному обліку, а також дітей обдарованих і талановитих. Батьки можуть звертатися, писати заяви, це на Молоду гвардію в місто Одесу і в Міжнародний дитячий центр «Артек». На засіданні виконкому у жовтні буде розглянуто хід виконання рішення про оздоровлення школярів. На даний час оздоровча кампанія триває і до її завершення планують оздоровити ще 620 дітей. У загальному 55% усіх калузьких дітей шкільного віку отримають такий відпочинок. Цьогорічна спекотна погода прискорила сезон дозрівання баштанних. Ще наприкінці червня на ринках міста почали торгувати кавунами і динями. За даними Калузької санепідстанції, на сьогодні вміст нітратів у цих овочах є небезпечним для здоров'я. Кожен із нас знає, що кавун не тільки смачний, а й дуже корисний. Та перед тим, як його купити, ми часто сумніваємося у його якості. Як нас запевнили у відділенні гігієни харчування Калузької санепідемстанції, цьогорічні кавуни є безпечними для здоров'я. Наш контроль є вибірковий. В основному цей контроль є ветеринарною службою, вони лабораторії на ринку роблять такі дослідження. І взагалі підприємці, привозячи з Херсону ці культури, вони вже мають результати, протоколу дослідження не мають. Вони привозять звіти з документами. На сьогоднішній день ми вибірково брали на дослідження на отрутохімікати і на вміст нітратів овочі і дині, то поки що баштанні культури йдуть в межах норми. Тобто перевищення норм не виявлено. Отже, вони є безпечними для вживання. На якість овочів та фруктів впливає також місце їх зберігання, адже пилюка, мухи і пряме сонячне проміння можуть стати причиною псування овочів. Людина повинна пам'ятати, що вона повинна купляти цілий кавун. Тобто ні в якому разі не купляти різані кавуни. Тому що ножі використовуються, які вони тримають у воді підприємці, вони є інфіковані, вони брудні, таким чином йде забруднення кавуна. Бажано, щоб цей кавун був не різаний, щоб він був цілий. Вони повинні продаватися на підтоварниках, тобто не бути на землі. Але кавун – це такий продукт, який овоч, який миється. При купівлі кавунів завжди цікавтеся у продавця сертифіката якості та відповідності даної продукції. А щодо споживання, то дотримуйтесь елементарних правил гігієни. Принісши додому овочі та фрукти, обов'язково промийте їх під протічною водою, а тоді вживайте. Тож бережіть себе та своє здоров'я. З настанням літа в інфекційному відділенні районної лікарні збільшилася кількість хворих. Переважна більшість – це пацієнти з харчовими отруєннями. Медики застерігають від вживання ранніх овочів та фруктів, які не пройшли термічної обробки. На дворі літо – прекрасна пора, та саме в цю пору є велика небезпека захворіти, отруїтися ранніми овочами та фруктами. Як повідомили нам в інфекційному відділенні районної лікарні, з приходом літніх місяців в відділенні збільшилась кількість хворих. Порівняння з минулим роком, в інфекційному відділі на даний час знаходиться, за 6 місяців, які пройшли вже, знаходилося 718 людей. Порівняння з минулим роком це було 562.
Люди поступають з різними ситуаціями. У кого тривожить болі в горлі, у кого потривожить харчові токсикоінфекції зараз на даний час, тому що йде літня пора, дуже багато виїздів на природу, дуже багато пікніків, виїздів також, чи на річку люди збираються, чи так. Погано оброблені термічні продукти, які купляються в основному на базарі, там уже на річці обробили, не обробили і на тому закінчується. Теж починаються симптоми з чого? Піднімається температура, починаються болі в животі, загальна слабкість, вялість, дитина не хоче нічого їсти. А також додається багаторазова рвота і понос. Щоб цього всього уникнути, старайтеся краще обробляти продукти, щоб не дочікувати до того періоду, коли вже, як кажуть, дочекаємося до тих серйозних симптомів. Теж починаються симптоми, щоб не дочекатися, щоб не було обезводнення, значить, відповідно, викликаєте швидку або свого хоча б дільничного лікаря, там педіатра чи терапевта. Відправляйтесь у відділ. Ми прокапаємо, ми постараємося трошки вивести дитину з того стану. Це багато часу не займає, але факт того, що щоб не дочекатися до тих гірших можливостей, які можуть бути, ускладнень, краще вчасно надати лікування і не займатися самолікуванням, тому що воно може привести до набагато гірших ускладнень, і потім дитина в дуже важкому стані, щоб не попасти в реанімацію або в інші відділи. Крім харчових отруєнь, є велика небезпека влітку захворіти на інфекційні захворювання. І одними із перших причин є вживання в спеку газованих напоїв та морозива. Також дуже багато ситуацій іде з горлом, коли теж літня пора. Газованої холодної води чи соку випили з холодильних камер, морозива. І діти поступають, коли вже, але звертаються в основному в тих ситуаціях, коли вже горло настільки заложено, що вона вже не може ні слину ковтати, нічого, я кажу, вже дуже сильно запущений варіант. Температура утримується 2-3 дня, а тоді вже крайній випадок, вони вже звертаються. Але не потрібно зволікати так довго, починається трошки боліти горло, значить, відповідно, ви звертаєтесь до лікаря, вам призначають або лікування на дому, або вже, якщо запущений варіант, такий серйозніший, більший, то вже тоді відправляють на відділ. В інфекційному відділенні районної лікарні є різні пацієнти, та найбільше – діти і люди похилого віку. Саме ця категорія людей є найбільш вразливою до ранніх овочів та фруктів. Тому перед споживанням цих продуктів потрібно, щоб вони прийшли в термічну обробку. Та якщо при купівлі тих чи інших овочів ви сумніваєтесь у їхній якості, то взагалі краще не купуйте їх. Замініть ці продукти якимось іншими, про які ви точно знаєте, що вони добрі і які вам не зашкодять, а принесуть тільки користь. Численних туристів приваблює єдиний в Західній Україні кінний ярмарок, що діє у Болехові. Щосуботи сюди, на берег річки Сукілі, з'їжджаються покупці і продавці коней з кількох областей. Раніше, коли коні важили у господарстві набагато більше, ніж тепер, кінні базари були звичним явищем. Та з плином часу людина зрадила свого давнього природного помічника і друга і замінила його різноманітними залізними кіньми. Однак повністю технічний прогрес, на щастя, не витіснив цю надзвичайно благородну тварину з усіх сфер людської діяльності. І в наш час у багатьох селянських господарствах кінь виконує різну, насамперед фізичну важку роботу. Оре поле, допомагає трилювати ліс, перевозить вантажі. А от місць, де можна придбати доброго коня, зараз майже не залишилося. Єдиний в Західній Україні кінний ярмарок зберігся у Болехові. Дійсно, тут ринок, який в Західному регіоні у нас найліпший ринок, у Західному, по конях. У нас тут коні всі виборні, є рисаки, є скакуни, є гірські, всякі є коні тут. Так що у нас то найліпший ринок. От я сам директор, теж маю коника, вон мій кінь там стоїть. Хоч директор, але люблю, теж маю. Бо кожен хоче мати. Кінь то є кінь. Кінь то є багатство в домі. По-перше, коли кінь є у дворі, ніколи людина не боліє. Ні коклюшом, ні діти. У мене була дитинка, боліла, ну, кашляла. Я купив коня. Кінь є у дворі, слабості немає. Спини не болять, бо дитина на коня сяде. Болехівський кінний ринок існує спокон віків. Щосуботи сюди, на берег річки Сукілі, сходяться місцеві газди і цигани. А також приїжджають покупці і продавці з усього Прикарпаття – Львівської, Закарпатської, Чернівецької, Волинської, Хмельницької, Вінницької та інших областей. Середня ціна за коня – близько 1500 доларів, залежно від породи. Але є і за 10 тисяч. Скажімо, кінь Михайла Юхнея дорожчий за іномарку. Порода – це гановер з російським тяжиком. Російський тяжевол і німецький гановер.
Ні, він не продається, він просто для свого власного користування. Можливо, саме через коней на ринку панує надзвичайно доброзичлива атмосфера. Батьки приводять сюди своїх дітей. А відомий політик, голова благодійної фундації В'ячеслав Кредісов, набравши сміливості, вирішив вперше у житті сісти верхи і проїхався берегом річки. Ви знаєте, я в шоці, культурному шоці від ринка коней. Хто не бачив, ви маєте тут бути, в Болехові. Це єдине місце на Україні, де я знаю, де є ринок коней. Бо це, знаєте, як тут кажуть, тутешні, це гонорово. Коли ти бачиш, коли на фіра, вау, ух, як він біжить, то ти подивись, ух. Це дійсно щось надзвичайне. Я думаю, що хто не бачив це, які там Бразилії чи Канади, приїжджають на Україну, Прикарпаття, в Балехів на ринок коней, вам сподобається. Болехівський кінний ринок є не тільки місцем, де купують-продають, а й неабиякою туристичною атракцією. Щоб привабити більше людей, а також для власного задоволення, вершники демонструють мистецтво верхової їзди. Запряжені вози долають круті схили пагорба, випробовують силу коней, які тягнуть важку колоду тощо. Хоча чемпіонат Євро-2012 завершився, міжнародні футбольні баталії тривають. Звичайно, у менших масштабах. Так, до Калуша прибула польська футбольна команда з міста-побратима Горліце. Товариський кубковий турнір з міні-футболу відбувся 21 липня на стадіоні «Хімік». Збірна команда «Глінік» польського міста Горліце уже третій рік поспіль грає з калузькими футболістами. У рамках 15-річної спортивної співпраці двічі на рік суперники почергово зустрічаються на території одне одного. Цього разу в турнірі взяли участь 5 калузьких команд – «Будівельник 1 і 2», «Теплосервіс», «Грант» і «Хімік». Ця товариська зустріч поряд зі спортивним носить більше культурний та економічний характер. Адже, як зазначає організатор приїзду польських гостей Ярослав Романів, часто дає поштовх для налагодження бізнесу. Такі дружні візити сприяють обміну культурними цінностями і почерпуванню нової інформації. Чого варті самі умови для польських футболістів? Спортзали, роздягальні, душові? Ділиться спогадами з попередніх поїздок Ярослав Романів. І хоч нашим футболістам залишаються про таке лише мріяти, польські колеги охоче приїжджають до Калуша. Вітаю вас дуже сердечно. Ми дуже раді знову приїхати до Калуша. Я оцінюю турнір на високому рівні. Три команди з тих, які беруть участь у турнірі, приїжджали в Горліце. Ці футболісти – сильні гравці. Торік вони зайняли друге і четверте місця. Отже, сьогоднішня зустріч буде нелегкою. Але все одно ми дуже хотіли сюди приїхати. Вже сьогодні ми запросимо дві команди на наш турнір, який відбудеться в грудні у Горліце. Керівник польської команди подякував за сприяння в організації турніру міському голові Калуша та управлінню у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту та вручив подарунки. Відкриття турніру трохи затягнулося, а дощ, який несподівано почався, ще відсунув його на деякий час. Та попри це зустріч відбулася за олімпійською системою. Було кинуто жереб і визначено перші пари супротивників. У фінал команда «Хімік» і «Грант» вийшли з нічийним рахунком, але пенальті принесло перемогу «Хіміку». Польська команда «Глінік» посіла третє місце і запросила дві команди найкращих на товариський турнір у Горліце. Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі!